тебе вітаю, сильно, сильно, любі мої друзі, вітаю себе з прекрасним днем народження. І хочу вам сказати, що ваша світлічка завжди залишиться такою, як вона є, другою вона не буде. Нравиться, не нравиться, зробити нічого не можу. І ви знаєте, з кожним годом жінка вона не зросліє, вона наоборот молодіє. Тому що, як Філіп Петрович голохвасто сказав, паспорт є ошибка. Та любі мої, ви розумієте, я себе в душі відчуваю на 35. 35, світулька, ягодка опять. Ну я й начала з цієї пісні. Ягода, світулька, йо-хо-хо, буде така ярка всігда, потому що вона класна вона, понімаєте, класна. Так що, любі мої дівчатки, сьогодні мій прекрасний день, я сама себе хочу привітати з цим днем народження, тому що, ви знаєте, в своєму житті я добилася всього сама. І хочу порадити вам, що, дівчатки, не опускайте руки, йдіть тільки вперед, з кожним роком все більше, більше, більше. Так що у мене не пішов вверх плюс, а наоборот, вверх в мінус. Так що, світулька, будь здорова і щаслива, вам мира, добра і позитива. Я вас люблю, обожаю і найпрекраснішого дня вам бажаю. Так, говорила сама, дівчатка красива. Дівчатки, я просто хочу, знаєте, я сьогодні така, знаєте, як королева. От я себе чувствую зараз королевою. От така, знаєте, махнула ручкою вікно, тут качеля. Махнула ручкою туди, там комод. Махнула туди, там привоз. Ну, я хочу вам сказати, що ви знаєте, правда, от чувствуєш в цих речах себе взагалі друга, взагалі ізюминка. А взагалі, дівчатки, сьогодні моє день народження, ви помогли, маю право говорити, що захочу. Ну, хочу вам сказати, що я не розстроїла, що я йду на крок вперед. Ні, лялечки мої, ні. Я йду на крок вперед, це по одному, а в душі світулечка. І так само ви, мої красотки. Тому що кожна жінка, вона завжди хоче бути красивою, молодою, женственною, любимою, обаятельною. Правильно, дівчатки? Та так воно і є. Тому що мужчина, відкрийте свої глазки. Він думає, що жінка, якщо прийшла додому, оділа фартух, вона одна. Ну коли вона одінає юбочку, накрасила губки, одіне каблучок, каблучок, то ви так відкриваєте глазки, кажете, Боже, люба моя. Так що, дівулечки, якщо в когось сьогодні день народження, я вас теж вітаю з днем народження. Бажаю більше всього, найголовніше всього, мирного неба і здоров'я. А оце і то завжди буде. Ви знаєте, а саме головне, я не взяла цей прекрасний бокал шампанського. Дівчатки, я тепер хочу випити за себе. Ви знаєте, з гордістю хочу сказати, що я молодець, тому що в своєму житті я все добилася сама. У мене були такі низи, з яких я піднімалася не один раз. Я не опустила руки. Хочу вам сказати, любі мої, ніколи в житті не опускайте руки. Тому що на моєму путі було дуже багато препятствий. Були такі, що я вже, ну були, у мене були різні мислі. У мене була така одна раз мисль вийти нагору і впасти. Було все. Но я просто розумію, світ, кому ти це зробиш хуже? Нікому. Ти тільки зробиш на радість, правильно? Так я хочу робити за то, дівчатки мої, щоб ви ніколи не опускали руки. Тому що жінка, вона на висоті. І повірте, ніколи не буває слово «ні». Всегда є слово «да». Я хочу, я буду, тому що я сильна, я прекрасна жінка українська. Так що, любі мої, світулечка, за тебе, щоб ти оставалася такою, як ти є, щоб ти не мінялась. А я хочу сказати, що якщо за стільки років я не помінялась, я вже ніколи не помінялась. Так що, мої красуні, з днем народження!